Дієва співпраця служби зайнятості з органами місцевого самоврядування, нові можливості соціально-економічного розвитку регіону. Такою була тема семінару для роботодавців і працівників фінансово-економічних служб Івано-Франківська. На конференції йшлося про потребу легалізації заробітної плати та зайнятості населення, що є важливим фактором соціальної стабільності в Івано-Франківську. Лише з початку року спеціальна комісія міськвиконкому легалізувала працю понад 500 найманих працівників. Також учасники конференції обговорили можливості економії коштів підприємств шляхом компенсації фактичних витрат у розмірі єдиного внеску. Його адміністрування після 1 жовтня здійснюватимуть податківці. Після завершення перехідного періоду пенсійний фонд здійснюватиме лише функції розпорядника коштів. Адміністратором єдиного соціального внеску відтепер буде Міністерство доходів і зборів у вигляді ДПІ в місті Івано-Франківську. Відтепер податкова інспекція буде адмініструвати єдиний соціальний внесок, тобто ми будемо приймати звітність, ми будемо здійснювати контрольно-перевірочну роботу, вживати заходи щодо погашення податкового боргу.